Двоє людей постраждало у Києві. Одного із них довелося ошпиталити через російський обстріл, повідомили у Київській міській військовій адміністрації. Загалом падіння уламків у столиці зафіксовано у 4 районах – Шевченківському, Святошинському, Голосіївському та Солом'янському. Як наслідок, за попередніми даними, загорілось 4 авто, нежитлове та складське приміщення. Нагадаю, Росія розпочала свою комбіновану атаку шахедами, які постійно змінювали курс, далі запустили крилаті та балістичні ракети. Основний удар був спрямований на столицю. За даними місцевої влади, силами оборони було знищено понад десяток крилатих ракет та майже стільки ж балістичних та ударний безпілотник. Проте вибухи лунали також і у Кривому Розі, Полтаві та Харкові. 13 постраждалих, із них 4 діти внаслідок російського удару по Сумах. Про це повідомили тамтешні правоохоронці. Напередодні ввечері окупанти прицільно вдарили по будівлі Центру реабілітації дітей та дитбудинку. Пошкодили також щонайменше 5 багатоповерхівок. Що без собачки? Вона переспугалася. Так у неї все. Транспорт відвезуть. Два влучання шахедів зафіксовано цієї ночі у Харкові. Про це повідомили в ОВА. Кажуть, росіяни били по приватних будинках у Київському районі міста та неподалік освітнього закладу у Слобідському районі. Попередньо обійшлося без постраждалих. Водночас понад 40 людей, серед яких 5 дітей, постраждали напередодні у Харкові через ракетну атаку росіян. Внаслідок повторного удару поранення отримали 2 медиків та 2 рятувальників. За даними Харківської обласної військової адміністрації, пошкоджено торгівельний центр, об'єкт спортивної інфраструктури та житлові будинки. Також ДСНС повідомляє, що із-під завалів вдалося врятувати 2 людей. Нагадаю, у неділю 1 вересня армія РФ запустила по Харкову 10 ракет. На місцях влучання до досі триває ліквідація наслідків. Всього, за нашими підрахунками, було мінімум 6 влучань по місту. І крім того, 2 влучання балістики в Чугуївському районі, в промисловий об'єкт. В результаті потрапляння в газовий магістральний трубопровод є возгорання газу. Я була на роботі. Було посипалось, меблі впали. Я як була, так і побігла у метро.